10 днів вже півтони солярки зекономили. Самий простий, він буде набагато дешевший. Ну для роботи механізатора, а сьогодні треба за кожну людину боротися і робити комфортні, нормальні умови. Бо продавців на ринку дуже багато, а от сервіса є проблеми. Челленджери, які вже треба поміняти, Сашко не хоче міняти, бо в мене грошей нема, без грошей він не дає. Якби дозволяла фінансова можливість, я б отаких би ще два трактори і два маленьких і все. І можна було б забутися за все лахміття, яке тут є посеред. Друзі, сьогодні я в господарстві Годунівське на Київщині, на Яготинщині, яке придбало ось такий новенький трактор Valtra G135. Колись я робив огляд на дану машину, я думаю, на каналі ви можете знайти її. Досить цікава машина і перспективна по комплектації. І мені здається, що на сьогодні трактори Valtra – це самі недооцінені трактори на ринку. Тому що при тій ціні, яку він пропонує, і тій економії палива, яку він дає під час експлуатації, ну, мені здається, важко знайти конкурентів, ну, хіба що трактори Fendt. Ми працюємо тут уже більше 15 років у цьому господарстві. Землі тут, в принципі, небагато. Ми десь обробляємо в районі 1500 гектарів. Технічна забезпеченість доволі серйозна. Ми маємо 5 комбайнів, 2 челленджера, 2 фенда і кейс. Трактора, ну ви бачите, тут є і імпортні, і ще, так сказати, радянського виробництва. В основному основна техніка вже імпортна. Кейси, New Holland, ну і 3 одиниці Valtra. 104, 130 лошадей і 230 наче в ньому. Я, в принципі, задоволений технікою. Комфортна, економна, зручно хлопцям працювати. Вони швидко її освоїли. Універсальність теж це дуже важливо, тому що багато прицепних агрегатів, які ми використовували з вітчизняною технікою, вони підходять і до цієї техніки. Ну, саме головне зараз кадровий голод, і треба, щоб були такі доволі серйозні комфортні умови для людей. Різнопланова техніка, тому що, як той казав, брали де давали. З Астрою ми працюємо вже більше 15 років. Багато таких моментів, коли вони мене виручали, давали техніку там і з відстрочкою платежа, і давали на, так сказати, на іспитання. Традиційно вирощуємо кукурудзу, соняшник, пшеницю, ріпак, горох, сою. Технології теж є, технології, і оптітехнологія, чи мінімум, можна так сказати, еколотайгер використовуємо, там трутандеми, наполовину ноутів. От якраз їде 235-й, він вже 3 роки в нас. На кожному гектарі економія топлива більше. Що робите тракторами цими? Оцей трактор використовується, оранка, дисковка, транспортні роботи. Доволі непоганий трактор, механізатор задоволений. І технічне. Що, Колі, нарікання якісь у нас є до цієї машин? Поки немає. Скільки мотогодин вже напрацювали? 2300. 2300. Це з якого року? Третій год уже. Так же. В 22-му году ми його отримали. Буде 3 роки. 3 роки. Він замінив який трактор? Він як замінив? Він замінив, грубо говоря, кейс 210. Ви поміняли пуму на Valtra? Да. Можна так сказати. А чого поміняли? Теж це набагато економніше. На оранці скільки він у нас бере? Він день так 40-50 відрів він менше.
От за день роботи от пуми 40-50 літрів економії. 10 днів вже півтони солярки зекономили. 10 днів оранки. А якщо ми місяць оримо, то ви ж розумієте, вже півтори тони солярки економії. А все, при нинішньому цей то вже трошки є. Чому вирішили саме такий трактор взяти? Ну він тому, що він універсальний, тому що дуже багато агрегатів, які агрегатувалися з тракторами Т-150. От. І він може зачепити будь-який агрегат, який є в господарстві, там чи дискову борону, чи сівалку. До нього він використовується в основному, чому ми його взяли. Він тягає сівалку Пьотінгер, яка сіє і зернову групу, і сіє горох, комбінована сівалка з дисками, вона за один проход виконує передпосівну підготовку, сіє і прикатує. Тобто ми фактично ушли від трьох одиниць техніки. От. І якість 4-метрова. 4-метрова навісна, вона сіє сою, сіє горох, 5 важко. Сіє сою, сіє горох, сіє пшеницю. Ну, всю зернову групу і бобови, будемо так казати. О. І він прекрасно. За день десь так можемо, ну я знаю, якщо нічого не міняє, не ламається, 30-40 гектарів можемо посіяти. О. І з якою швидкістю це виходить, не знаю? Ну, 10 кілометрів десь 12, так. От 10 до 12. От підготовки ґрунту. Якби дозволяла фінансова можливість, я б отаких би ще два трактори і два маленьких і все. І можна було б забутися за все лахміття, яке тут є посеред, валяється. Щось ламало за цей період? В основному електроніка, да, трохи щось. Чи що? Також не було таких поломок? Що у нас? Да, гідравліка. А, гідравліка. Ну, по електроніці. Гідравліка все нормально, тільки електроніка не використовувала, ну, трошки було збої у системі. Поставили більш сильніші циліндри на підйом, тому що якщо там для плуга, цих циліндрів достатньо, а для сівалки вони слабуваті. Вони... Оцей весь ремонт. Замінили, а, замінили просто... оці циліндри, гідроциліндри оці поміняли. Так, а чи плуга стоїть, так валік підламався. Ну, так, в принципі. Ну, це нюанси були такі, що він, йому важко було працювати із сівалкою. Ну, сівалка, вона де? Вона десь, ти її запхнув, мабуть, десь. Він сховав у білому дубі. Вона все-таки ж як загружена, вона важкувата. І для посіва він легко її тягне, нагрузки практично не відчуває. А підйом. Тобто навісний агрегат, він все-таки важкий. Сівалки до 4. Да, сівалка сама і плюс насіння. Ми ще, щоб ще добриво, то взагалі це недостатньо. Там треба було б усилювати вес на передок ставити. Ну а так прекрасно працює. Я дуже задоволений. Дуже. От. І воронці теж він квернелендовський плуг у його. От, ну, от скільки коли ми за день можемо так виорати, якщо так? Ну, 15 легень. Да. Да. 15-20 гектарів без великого напряга. І саме головне, що рілля після його, плуг відрегульований, незалежно яка там кукуруза, чи вона маленька, ну, мається в виду пожнивні рештки, чи вони великі, воно все приорює. І 5 корпусів. 5 на 4. Да, ну, ми не перегружаємо його. Ну. І скільки він оце спалює на уранці на гектар? Ну, воно ж земля. А, ви за день дивитесь, да, тільки? Да, так воно ж земля, там так, там так. Ну, от вони ходять в парі. Ходять Пума 210 і оцей трактор. От. І от фактично 40-50 літрів економії порівняно з цим трактором. Одинакові плуги, одинакова сіє. Сіють так само. Одинакові сівалки, кстати, теж челленджери, які вже треба поміняти. Сашко не хоче міняти, бо в мене грошей нема, без грошей він не дає. От. А вони відпрацювали вже більше 10 років. Більше 10 років. Бралися вони теж у Астрі, одна нова, одна була БУ. Ну, от сіяли вони кожен рік, нагрузка в їх десь
під 1000 гектарів, а то й більше. І поки таких нарікань великих немає. Ну, тікучі ремонти робимо. От зараз треба його зробити там ціпки, зв'язочки, маркера таке. Ну, в принципі. За 10 років, я думаю, все одно що вже зношується. Ну, обов'язково, обов'язково. Якісь там почіпники міняються, якісь десь диск виходить там з ладу, десь на щось наїхали. Я не можу там порівнювати із другими компаніями, бо в мене других немає тут сівалок. Ну, бачачи, як кладе, особливо кукурузу, прекрасно. Прекрасно. Соняшник треба насіння відкалібровувати, а тут кукурузу кладе ідеально. По сервісу, слава Богу, порівняно з другими компаніями, я думаю, що компанія Astra сьогодні номер один в Україні, тому що сервіс ще є. Бо продавців на ринку дуже багато, а от сервіса є проблеми. То Astra, ну, я б поставив би п'ятірку. Як швидко вони реагують на якийсь виклик? Да, нормально, якщо є запчасті, на протязі суток встановлюються. Якщо нема запчастей, там, то Проценко де їх візьме. 135-й взагалі комплектація така, що я дуже задоволений нею. От, ви під які потреби брали його? Чисто під оприскувач. Ну, я думаю, що він буде виконувати і сівалку. Думаю, легенько буде він без питань. Чи зернову, чи навіть і цю він потягне без всяких проблем. Ну, в основному він предназначений для роботи з оприскувачем. Насчет комфорта, насчет цього ідеальна машина. З чого вибирали? З яких варіантів? Я порівняв з New Holland'ами, з Deutz'ами, де практично весь сегмент я промоніторив і зупинився на контрі. Ігор не дасть збрехати, комфортна техніка, прекрасно працює. Ви поставили вузьку резину на мене? Так, це вузька резина, теж, кстати, при допомозі компанії Astra. Тому що багато теж є пропозицій там на вузьку резину. Ну, то приїжджають, то диск не підходить, то вібрації якісь, то ще що-то. А це приїхали, воно в комплекті з усім, поставлено на вузьку резину. Фактично він десь в районі, якщо так взяти общий оборот по внесенню пестицидів і живлення, то десь до 5000 гектарів він накриває. Ну, і саме головне, що комфорт для механізатора практично, ну, ідеальний. Що в ньому по комплектації, що дає такий комфорт? Ну, я думаю, що оця передня підвіска тут взагалі вона така уже підресорена підвіска. Підресорено все. Тут кабіна теж стоїть на подушках, так же? Так, на амортизаторах. Да, кабіна на амортизаторах стоїть. Кресло для механізатора теж прекрасно зроблено там, щоб він на пневмо підвісті. На пневмо підвісті, да. От. Кондиціонер, музика, все, механізм ідеальний. Звісно, ціна кусається по сравненню з New Holland'ом, ну. Але ж оце ж я хотів запитати, ну він же ж дорожче виходить, чим інший? Дорожчий, чим от ці механізми, якщо ми беремо Вальтра, вона буде дорожча там, може, я не знаю, 10-20 тисяч євро. Це в залежності, опять же, які є пропозиції. Можна New Holland купити самий простий, він буде набагато дешевший. Но для роботи механізатора, а сьогодні треба за кожну людину боротися і робити комфортні, нормальні умови роботи. Живемо у 21 столітті. Тому я віддаю предпочтення іменно такій техніці. Як настрій механізатора змінився, коли йому дали такий трактор? Ну, він десь там ходить, улибається, ж бачите, довольний. Ну, після того, як він їздив на МТЗ-82 там, чи на 892-му, ну, де курява чи пиль, і запах пестицидів, і сама амортизація, і так далі. Він відпрацьовує практично зміну і не втомлюється.
Отут насчет комфорту. Ну і економія, опять же, того самого топлива, він доволі економна техніка. Я не сильно розбираюся в двигунах, ну двигуни надійні, практичні. ТО ми робимо вовремя, слава Богу, за допомогою Астри. Це все робиться вчасно, якісно, тому поки й техніка працює нормально. Я думаю, що від сервісу залежить ну, більше половина успіху. Бо завод то зробив хорошу машину, а якщо не буде нормального обслуговування, то люба машина ляже. Так що, отакі діла. Тут я дивлюсь на всіх Валтрах, а повітрозабірник стоїть практично на рівні кабіни збоку, не під капотом. І кондиціонер доволі хороший, і герметичність кабіни. О, тобто те, що касається для роботи механізатора, то це ну, взагалі ідеально. Взагалі ідеально. А по тому, щоб наскільки він надійний, ну, треба, щоб відпрацював років 10, тоді ми можемо сказати. А так, звісно, надійна, сучасна техніка. Так що, працюємо. Це ви питали, за які технології ми використовуємо. Так от, є традиційна технологія, де ми оримо, робимо передпосівний підготовку ґрунту там і посів. А є, де ми йдемо колотайгером, тобто йде глибокорихлення із дисковкою одночасно, і трутандемом підготовлюємо ґрунт. Там теж йде економія топлива, от. Ну, там же ж йде без перевертання. Рослинні рештки залишаються зверху. Ці останні роки дощі є, то в принципі оранка більш позитивний результат показує. А коли було сухо і недостатньо вологи, то еколотайгером було, не було смисла приорювати рослинні рештки, бо вони на себе забирали вологу, забирали харчування. І тому ви їх залишали на поверхні? Ми залишали на поверхні, а потім через рік переорювали. От. Ну і производительність набагато вища, тому що агрегат же ширший. От, і, опять же, та сама економія топлива. Майже в два рази менше йде топлива на основний обробіток ґрунту. От. Зараз так. Такі діла. Так, а такий трактор ви ще куди будете пускати, на які роботи? Цей трактор може бути використаний восени на посівній, він буде, може тягати сівалку, от, може робити передпосівний обробіток. Ну і транспортні роботи теж, я думаю, він буде легенько виконувати. Якщо мені не вистачає на комбайнів, то мені вигідніше наняти комбайн. Ну там навіть ту кукурузу там тиждень туди, тиждень сюди зібрав. А от трактора вовремя посіять, це треба, да. Оце 892-й, треба, щоб їх вже не було. У мене їх тут бігає хазяйство. Їх вже треба зрихатися. Оцей вже моторесурс 125-й кейс, він теж виробив вже більше 6 тисяч моточасов. А що виробив? Ну, виробив 6 тисяч моточасов, він зараз починає ламатися, починаються проблеми. Ну, вже в його, ну, як то кажуть, підходить, може він ще там тисячу без ремонтів всяких ходитиме. А потім, коли поліземо у коробку, у мости, поліземо у двигун, то вже не так. Його легше віддати на менший об'єм робіт комусь, якомусь фермеру, який має там условно 100-200 гектарів, йому ще хватить на 10 годів. А мені треба отакі брати, як ото ми бачили з оприскувачем 135-х. Ну, от ви питали, що він може робити. От він може робити те, що і оцей робить. Він зачепить окучника і поїде під гортань. Ви мізятку робите? Де виникає потреба. Де виникає потреба? Як правило, ні, а де виникає потреба? А так порівняно із Валтра і з цим по економічності? Ну, Валтра набагато економічно. От кейс економічно. От кейс економічно. Хоча я теж кейс люблю, хороший механізм, не можу нічого поганого сказати. Ну, Валтра, вона і дорожча. В першу чергу комфортніша і надійніша. Ну, до речі, а по вартості ТО, що в Валтрі і що в кейсі? Ну, я думаю, що одинаково. Я думаю, що одинаково. Ну, ще не робили на Валтрі? На Валтрі, ну, який? Фільтра масла поміняли та і все. Ну, це двигун, так? Да? Так. Да.
Тут же ж теж, от, наприклад, багатотранспортних робіт, от кейс 210 Puma. Резина просто зносилася, тому що він по асфальту то бочку тягає, то перегрузчика тягає. А трактори Fendt не думали? Ні, не думав. У мене Вальтер встраює. Fendt, опять же ж, великий в мене є, мені достатньо цього. О, а маленькі Фенди, я не думаю, що вони будуть якісніші, ніж Вальтера. І Дойце, і Нью-Холланди, вони будуть слабші від Вальтера, однозначно. Однозначно. Я навіть сумніваюся, що Джон Дірі розкручені, які розрекламіровані там по всьому світу, я думаю, що вони не будуть набагато якісніші, ніж Вальтер. Те, що там воно він дійсно хороший трактор, там чи John Deere, чи Кейс. Ну, життя на місці не стоїть, і окремі моделі, я думаю, оцей 135-й, я думаю, це один із самих таких конкурентоспособних тракторів у своєму сегменті. Ну, Puma розкручена в Україні дуже широко, і її дуже широко використовують, і вона дійсно надійний, хороший трактор. Ну, після того, як я взяв 235-ту Вальтру, я подивився, це на два кроки вперед іде з Вальтрою. Економія – це раз, це саме головне, і комфорт роботи механізатора – це два. А економія топлива, вам же ж механізатор говорив, за день 50 літрів топлива економиться. Ну, це день буде робити МТЗ на цьому топливі. 10 днів оранки і півтони, а місяць оранки півтори тони топлива. Це на одному тільки тракторі. А якби їх було три, то це 5 кубів топлива. Для нас це велика цифра. Тому Вальтера тут питань нема. Тут економія і комфорт. Економія, комфорт.